Привіт! Сьогодні на урок письма нам потрібні звичайний зошит, чорнильна ручка та простий олівчик. Розгортаємо зошит. Та шукаємо останнє речення диктанту. Починаємо його читати. Але головне багатство України – її люди. У цьому реченні є заховане слово. Щоб знайти його, у нас є підказка. Ця підказка у вигляді звукової моделі цього ж слова. Отже, нам відомо, що це слово складається із двох складів. Містить 1, 2, 3, 4 звуки. І бачимо, які саме це звуки. Це м'який дзвінкий, голосний наголошений, твердий дзвінкий та голосний звук. Отже, нам потрібно шукати слово, в якому є 4 звуки. Але звуки ми лише чуємо, а бачити можемо буквочки. Давайте пошукаємо слово, яке складається із 4 буквочок. 3, 7, 9, 7, 2. Так, у слові «люди» 4 буквочки. Зараз ми можемо взяти простий олівчик та перевірити, чи підходить нам справді це слово. Ділимо його на склади. Люди. 2 склади. Можемо позначити собі. Тепер перевіряємо, чи такі ж звуки у слові «люди», як у моделі. Л. Який звук? Звичайно, що приголосний. Твердий чи м'який? Люль. М'ягенький. Та л. Дзвенить. Тому ставимо дзвіночок. Лю. Другий звук чуємо. У. Це голосний звук. А ще він люди. Наголошений. Ставимо наголос. Люд. Третій звук – д. Він є твердий та дзвінкий. Та останній звук – люди. И. Знаємо, що звук И є голосний. Голосний. Так, отже, у нас така ж сама модель. Ми знайшли загадане слово. Обводимо його олівчиком. Після цього речення пропускаємо один робочий рядочок та з краю записуємо перше слово з великої літери «люди». Люди. Ставимо кому. Ми вже відшукали одне слово, яке підходить до нашої схеми. Тепер потрібно перевірити, чи всі інші слова, які записані на дошці, нам підходять. Перевіряємо наступне слово «яма». Ділимо на склади. Я-ма. 2 склади. Я-ма. Поки що все сходиться. Тепер перевіряємо кількість буквочок. Буквочок є 3, але чи позначають вони потрібні нам 4 звуки? Перша буквочка «я» позначає 2 звуки, тому що вірусна буквочка перша. 2 звуки «й», «а». Звук «й». М'який дзвінкий «а». Голосний «м». Звук твердий та дзвінкий та «а» голосний. Ми кажемо «яма» чи «яма»? «Яма» – наголос на перший звук «а». Очевидно, наші схеми збігаються. Тому після «коми» записуємо друге слово. «Я-ма». «Я-ма». Кома. Перевіряємо наступне слово. «Юра».
Це слово записане з великої літери, тому що воно називає ім'я хлопчика. Ділимо на склади. Юра. Два склади теж. Так, добре. Далі звуки. Буквочка Ю є вірусною і стоїть першою у слові. Тому знову ж таки позначає два звуки. Перший Ю, м'який та дзвінкий звук. Другий звук Ю, у голосний. Р, твердий і р, дзвінкий. Так. І А залишається звук теж голосний. Ми кажемо Юра чи Юра? Звичайно, Юра на У наголос, так? Знову ж таки перевіряємо. Слово Юра теж нам підходить. Тому з великої літери записуємо наступне слово Юра. Кома. Слово діло. Діло. Два склади. Ді та ло. Перевіряємо. Перший звук Д. Діло. Звук Д м'ягенький. Д. Та дзвінкий. А чому він м'ягенький? Тому що після нього вірусна буквочка І. І голосний звук Л. Твердий та дзвінкий та оголосний. Діло і діло. Слово діло нам підходить. Отже, записуємо діло. І ставимо комо. Наступне слово рись. Ділимо його на склади. Рись. Рись. У слові рись лише один склад. Тому це слово нам не підходить, на жаль, і ми його залишаємо тут. Це пастка. Перевіряємо наступне слово. Ріки. Перший звук Р. Ріки. Р. М'ягенько чуємо, звучить. Та дзвінко. Тому ставимо дзвіночок. Рі. Голосний звук І. К. Твердий та дзвінкий. Та звук И. Голосний. Ріки чи ріки? Наголос на звук І. Ріки. Записуємо наступне слово. Ріки. Ріки. Оскільки це останнє слово, ставимо після нього крапку. Наступне завдання. На рядочок нижче записати речення писаними літерами. Наш народ зветься українським. Та домашнє завдання на сторіночці 48 у навчаємось читати і писати. Па-па!